Слов'янську працюють 7 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації і 4 професійних ліцеї. Кожний з них відчуває деякі складності в роботі, більшою мірою – матеріальні. Всі технікуми і профільні ліцеї зібралися в одному місці, аби розповісти про свої негаразди профільному міністру Дмитру Табачнику. Ця зустріч відбувалася в стінах коледжу авіаційного університету. Міністр не лише вислухав про негаразди, а й розповів про нововведення в освітній сфері. Також підтвердив наміри влади розвивати сферу освіти. Последние 2,5 года, благодаря и позиции президента Украины, и позиции премьер-министра Украины, у нас образование действительно является настоящим приоритетом. Підтвердженням цьому стала новина для колективу коледжу. Дмитро Табачник повідомив, що протягом 2 тижнів в Україну прибудуть 10 нових навчальних літаків. Государство нашло деньги, и мы уже заключили контракт, проплатили первую часть и до 1 ноября в Украину должны своим ходом перелететь в Киев, там мы их растаможим. 10 самолетов, одно- и двухмоторных, которые впервые за все годы независимости обеспечат подготовку пилотов гражданской авиации не только по любительскому, но и по профессиональному циклу. Поэтому я думаю, что в течение года-двух и профессию летчика нам тоже в Украине удастся возродить. Загальні для навчальних закладів проблеми знають і представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Здебільшого це недостатня забезпеченість матеріально-технічними ресурсами. Достатньо больно дивитися на стан наших вузів і наших шкіл. Сьогодні в місті ця проблема потихоньку вирішується, але я скажу, що роботи і проблем багато. Цього ж дня профільний міністр зустрівся з викладачами і студентами Донбаського державного педагогічного університету. В університеті Дмитро Табачник висловив підтримку ідеї об'єднання вищих навчальних закладів, аби вони змогли бути конкурентно спроможними, і розповів про особливості вступної кампанії в наступному році.